Сьогодні вночі помер черкаський журналіст Вадим Комаров, якого побили невідомі 4 травня. Про це повідомив голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Основна версія нападу, а тепер і убивства – професійна діяльність журналіста. Як зазначив Томіленко, Комаров був незручним для багатьох місцевих політиків, ставив питання про корупцію в Черкасах, порушував резонансні теми. Від часу нападу Комаров був без свідомості, у стані коми. Злочинців, які побили Комарова, досі не знайшли.